Boys and girls, how are you today? I am so happy! Я дуже щаслива! Open, please, our books, page 17. Сторіночка 17. lesson 4. Урок 4. Будьте дуже уважні. Ми знову з вами розглядаємо правила і утворення Present Simple теперішнього простого часу. Отже, look. Подивись, говорить нам смайлик Сем, якщо дія відбувається систематично або послідовно, ми з вами говорили про це на нашому минулому уроці, то ми з вами до дієслова в третій особі однини додаємо закінчення С або Іс. Сьогодні ми з вами вчимося утворювати запитання і давати на них відповідь в Present Simple, в теперішньому простому часі, дія в якому відбувається систематично, послідовно. Подивіться: Does. Does ми з вами виносимо наперед в запитанні, коли третя особа однини для he, she, it Does he like playing tennis? Йому подобається грати в теніс? Якщо так, ми говоримо Yes, he does. Дивитися на does починається запитання, і у відповіді має бути теж does. Does she read books? Вона читає книжки? No, she doesn't. Ні, не читає, так, мається на увазі? Знову ж таки, «Does», якщо вона це не робить does not. Doesn't. Отже, «does» вживаємо з «he», she, it. «Do» вживаємо для всіх інших осіб. «Do» для «I», «you», «we», «they». Отже, вчимося з вами ставити запитання в Present Simple. Look at the table Ask and answer in pairs. Подивись на таблицю, задай запитання і дай відповідь в парах. Example. Приклад. Дивимося. Does Ron like hockey? Likes це те, що подобається. Рон полюбляє хокей? Ми бачимо, likes – то полюбляє. Yes, he does. Так. Далі, dislikes це те, що він не любить. Does he like painting? Йому подобається малювати. Ми бачимо в «dislike», значить, no, he doesn't. Отже, переглядаємо з вами далі. Tom and Bob», Tom Bob – Том і Боб це вони, тобто «they». Якщо «they» ми будемо ставити запитання не «does», а do. Do Tom and Bob like stamps? Отже, дивимося, в лайк like відповідаємо yes, they do. Do Tom and Bob like skating? В дизлайк, тобто ні, отже, No, they don't. Чому ми вживаємо «do» тому що вони. А does на початку в запитанні з he, she, it. Mary and Vera. Спробуйте, будь ласка, самостійно скласти запитання і дати відповідь для «Mary» і віри. Лінда. Дивимося, Лінда це вона. «she». Третя особа однини, тому вживаємо das. Das, Лінда, like dolls? Yes, she does. does das Лінда like cars? No, she doesn't. Спул складіть, будь ласка, теж самостійно. І дайте відповідь на ці запитання. Task 2. Copy the table, ask and answer in pairs. Ви маєте перекреслити табличку, запитати і дати відповідь в парах. Будьте уважні, запитання починається з do, тому що в нас особа you, тобто ти. Це не третя особа, не he, she, it», тому починаємо з do. Відповідь, звичайно, в таблиці у вас просто yes чи no. Так або ні. А якщо давати правильну відповідь, Yes, I do або no, I don't. Чому I? Тому що запитують у вас: do you wake up early on Sunday? Ти прокидаєшся рано в неділю? Так, yes, I do. Якщо ні, no I don't. Do you have a big breakfast? Ти маєш великий сніданок? Знову ж таки починається з do. Yes, I do. No I don't. Do you read books about magic? Ти читаєш книги про магію? Yes I do. No I don't. Do you watch films on TV? Ти дивишся фільми по телевізору? Yes, I do, no, I don't. Do you do your homework after school? Ти робиш домашні завдання після школи? Ну, ви, звичайно, ставите галочки, не забувайте. Або так, або ні. Yes, I do, no, I don't. Do you visit your friends? Ти відвідуєш своїх друзів. Do you go to McDonald's? Ти ходиш в Макдональдс? Do you play computer games every day? Ти граєш в комп'ютерні ігри кожного дня? І відповідь Yes, I do. No, I don't. Чудово, будь ласка, поставте галочками свої відповіді. Next our task task 3. Write a report about your classmate. Напишіть, будь ласка, про свого однокласника. Тут ви задали запитання в парах і можна коротко написати про свого однокласника повністю речення. Наприклад, однокласник Марк. Марк doesn't wake up early on Sunday. Марк не прокидається рано в неділю. Doesn't у нас з вами заперечення при Present Simple. Марк це він, тому doesn't. Wake up. He has a big breakfast. Він має великий сніданок. Подивимося з вами на третє запитання. Отже, нам треба сказати, що він читає книжки давайте, про магію. He reads books about magic. До дієслова додали закінчення S, тому що це він. Дія відбувається систематично послідовно. Він не дивиться фільми по телевізору. Мак doesn't watch films on TV. Він, давайте скажемо, не виконує домашнє завдання після школи. He doesn't do his його, his homework after school. Він відвідує своїх друзів. He visits his friends. І далі можна по зразку, ще два запитання залишилося, записати по зразку нашу в третю вправу. Ми переходимо з вами до великих робочих зошитів. In our workbooks у наших великих робочих зошитах ми маємо з вами дві сторіночки. 12 and 13. Lesson 4. урок четвертий. Task 1. Complete the sentences with a word from the box. Складіть речення зі словами з наших таблиць. Ось вони. Подивіться уважно: до кожного дієслова вже додане закінчення і S або «с». Так? Отже, дія виконується в даних реченнях систематично, регулярно, так? Present Simple. Теперішній, простий час. Звикайте, будь ласка. Greg sometimes comics. Greg, Greg інколи комікси. Як ви думаєте, що він робить? Reads. Читає reads. Look usually out in the park. Look зазвичай в парку. Що робить? Goes out in the park. Greg comedies or action films on Saturdays. Greg. Watches comedies or action films. Jessica usually cornflakes for breakfast. It's пластівці. It's. Look usually his homework. Що він зазвичай робить домашні завдання? Отже, Luke usually does his homework. Task 2» Put the sentences into negative and question forms. Запишіть речення, поставте речення в заперечній і питальній формах. Отже, будьте дуже уважні, речення написане в стверджувальній формі у Present Simple. Nancy usually goes to her grandma on Saturdays. Нancy зазвичай ходить до бабусі по Saturday's субота. Нам треба утворити заперечення. Ненсі це вона, тому заперечення не ходить зазвичай, да? Doesn't. Це не Nancy doesn't usually go to her grandma on Saturdays. І зверніть увагу, go уже без закінчення і S, як у стверджувальній формі, тому що does у нас ось забрало. Ставимо запитання: Does виносимо наперед, перед особою. Does Nancy usually go to her grandma on Saturdays? Ненці зазвичай ходить до бабусі в суботу. Отже, знову діє слово без закінчення, бо в нас ДАС є з вами. Місіс Джонс usually reads an interesting book on Saturdays. Отже, ми з вами робимо заперечну форму. Місіс Джонс не читає цікаві книжки в суботу. По суботам. Отже. Mrs. Jones doesn't read an interesting book on Saturday. Saturdays das Does Mrs. Jones usually read an interesting book on Saturdays? Dobre rečenje. Mr. Jones usually swims in the swimming pool on Saturdays. Містер Джонс зазвичай плаває в басейні по суботам. Заперечення: містер Джонс зазвичай не плаває да? в басейні по суботам. Містер Джонс Doesn't Южили Сум ін за свимін поol on Saturdays. Запитання. Містер Джонс зазвичай плаває в басейні по суботам? Does, виносимо наперед. Does Mr. Jones usually swim in the swimming pool on Saturdays? Чудово. Далі. John usually plays tennis on Saturdays. Джон зазвичай, грає в теніс по суботам. Утворюємо заперечення. John doesn't usually play tennis on Saturdays. Запитання. Джон зазвичай грає в теніс по суботам. Does John usually play tennis on Saturdays? Спробуйте останнє записати, утворити самі заперечення і запитання. Page 13, Task 3. Сторіночка 13, завдання 3. Choose and answer the questions. Обери і дай відповідь на запитання. Yes, he does. Так, він да? дивимося, якщо буде запитання, коли запитують про нього. No, he doesn't. Ні, він, напевно, щось не виконує. І yes, she does, no, she doesn't. Будемо з вами разом працювати. Does your friend like English? Твій друг полюбляє англійську мову? Якщо мова про подругу, ви напишете, наприклад, yes she does, так полюбляє. Якщо про друга він її не любить, no he doesn't. Тобто тут ви особу самі обираєте або він, або вона і записуєте свій варіант відповіді. Does your English teacher? wear jeans? Твій вчитель англійської мови одягає джинси. Якщо вас вчитель чоловік, він не носить джинси, no he doesn't. Якщо жінка, no she doesn't. Теж варіант відповіді у вас свій, Або він, або вона. Does your mom drive a car? Твоя мама водить машину? Yes, yeah, she does. Так, якщо водить. No, she doesn't, ні. Отже, ваш варіант. Does the Queen live in the Buckingham Palace? Королева живе в Букінгемському палаці. Звичайно, вона там живе, так? Yes, she does. Does a scientist do experiments? Науковець робить експерименти? Так, якщо науковець жінка. Yes, she does. Якщо чоловік, yes, he does. Does a prince live in the jungle? Хм, hm, Принц живе в джунглях? Ну, звичайно, що принц це він, і він не живе. No, he doesn't. Task 4. Complete the dialogues. Складіть діалоги. Do you often read books? Ти часто читаєш книжки. Дивимося. No I. Ні, не часто, тобто, да? No I починається з do. No, I don't. Does like riding bikes. Катає, полюбляє кататися на велосипеді. Да? Дивимося. Yes, she. І вже в does ми можемо записати, тому що запитання починається з does. Звідки взяли she і з відповіді? Дас she. Отже. Does he do his homework? Він робить своє домашнє завдання. Yes, he does. Excellent. Next our task. Task 5. Завдання під номером 5. Ну, це моє улюблене завдання, я думаю, ваше також. Треба правильно розставити слова і утворити речення. Дивимося, перше. Morning, rano, Прокидатись, да? The he. Early, always up in. He always wakes up early in the morning. Він завжди прокидається рано вранці. Likes полюбляти. Games, ігри, playing. Гратися. She. Вона. Комп'ютер. Ну, комп'ютер, так? Отже, спочатку ми з вами маємо знайти особу. Про кого мова? Вона she. She. Далі діє слово. She likes. Вона полюбляє. She likes playing. Гратися. Computer games. Комп'ютерні ігри. She likes playing. Computer games. Далі плейс. She, her, football, friends, with never. She never plays Футбол. Вона ніколи не грає в футбол. With her, friends з її друзями. For, Фо. In often evening to listen the music. He often listens to music in the evening. Екселент! Чудово! Ми з вами дуже багато вправо працювали в робочому зошиті. Я думаю, що вам все зрозуміло. Зустрічаємося на наступному уроці, в наступному відео. Goodbye!